кожному з нас живе маленька і велика мрія. Мрія, яка робить нас переможцями і підіймає на п'єдестал. До 30-річчя незалежності легендарний проект повертається. Поїхали! Аби твоя маленька мрія стала великою гордістю країни. Це була мрія дитинства. Завжди дивились телевізору і мріяли попасти сюди. Це Україна, дітка! Ти просто вау! Вау-вау-вау! Стати чемпіоном світу я звернув собі шию. Що я зроблю, аби стати чемпіоном «Україна має талант»? Це була моя мечта, і от вона сьогодні осуществляється. Скільки вам років? Єлені 44, мені 46. Відчуй їхнє серцебиття. Дуже страшно. Страшно, що ми залежаємо. Я хочу, щоб всі діти були такі. Зазирни в очі сповнені надії. Це такий шанс дуже великий. Дякую тобі, це надзвичайно. Для мене танець – це життя. Я просто знаю, сколько крові і пота положено на создання цього шедевра. Поринь у світ унікальних талантів. У вас три. Так! Відчайдушний. Я буду співати, це моя мрія. Учитель фізичного виховання в простій запорозькій школі. О, ви найсильніша жінка на планеті. Сміливі. Я не успів подати заявочку на холостячку. Серйозно? Ми з нею вже даже цілувалися. Ой, ну все. У мене сразу є кольцо для вас. Відверті. А так і говори, що ми талант в сіськах, або як так сказати красиво. Ті, хто тільки робить перший крок. То це було мега круто! Це не рекорд України, це мировий рекорд. Я хочу почати свій путь іменно з «Україна має талант». Вау! Вау! Браво! І ті, ким вже захоплюється вся планета. Це зірка цирку «Дю Солей». Моя життя кардинально змінилася. Я зрозумів, що я повинен бути в своїй країні, повинен показати свій талант. Нарешті їх об'єднає одна сцена, аби ви знову повірили – Україна має талант. Я хочу, щоб мені нажали золоту кнопку і запустився фейерверк з блісточками. Ви в фіналі. От наша впевненість в тому, що в країні буде нормальне майбутнє. А здійснюватимуть мрії ті, хто з власного досвіду знає, як вигризати своє місце на Олімпі. Телевізійний продюсер, найавторитетніший ведучий, прямолінійний та безкомпромісний Сергій Притула. Акторка, яка не боїться бути справжньою. Зірка серіалу зі світовим успіхом «Кріпосна» та перша українська холостячка Ксенія Мішина. Та топовий режисер-постановник, переможець всіх танцювальних проєктів та соліст перших в Україні 3D-шоу «Барон Мюнхгаузен» та «Вартові мрії» Євген Кот. Час здійснювати мрії.
Вітаю. Як звати? Саша. Олександре, маєте чудовий вигляд. І з чим прийшли на Україну має талант? Живання удивляти. О! О! Вірастюк буде крутити хула-хуп. Ні-ні-ні, а оце називається колесо сіра. Тернопільська сіра, я сподіваюся. Тернопільського сіра, так. Да. Що за номер? А ну я поки не буду об этом говорити. Ви дуже скромний. А ви звідки? Місто Бердичів. Бердичів точно. Зараз усі телевізори увімкнені на телеканалі СТВ. Олександр, бажаю вам удачі. Хвилюйтесь, але сміливіше, я тут буду поряд. Добре? Спасибо. Запрошую. Класний хлопець такий, скромний. Хо-хо! Я його знаю. Так, я мовчу. Здравствуйте. Привіт! Як справи? Добре. Як настрій? Класно. Як звати? Саша. А з чим ви до нас приїхали? Я буду виступати на цьому колесі. А що це таке? Розкажіть, будь ласка. Це колесо сіра. Я буду на ньому крутитися. Так. Якби все. Це складно, так? Я розумію те, що Саша буде показувати. Так, це реально складно. Ну все, давайте. Ми вже готові. Спасибо. Погнали. Удачі. Це так, друзі, боляче. Ну, ви зараз побачите. А на що тоді цим займатися, якщо це так боляче? Бо це гарно. Як круг? Колесо сіра. А, колесо сіра. Господи, я така розумна звідси вийду. Є така надія, так? Так, принаймні. Поки що нічого такого вражаючого я не бачу. Ну, гаразд. Ну і як тобі? Нічого такого, да? Ну, старається, старається. Старається, так. Да? Так. Оце був Даїнчик. Диви. Це просто, він біг. Це увага, це круто. Це нереально. Ота! Ось і супермен. Ну так. Дивись, а то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Просто! О, навіть я такого не бачив, цих трюків! Це копійка називається! Вау! Бух, мурашки по тілу!
Тут просто хочеться сказати: Україна має талант! Є! Я, чесно, Саш, ну це фантастика просто якась. Це неймовірно круто, і я почував себе просто маленькою дитиною, яка дивиться на якусь магію, і я сидів з відкритим ротом. Я ніколи не бачив такого крутого виступу. Спасибо. У мене одне тільки питання. Голова не крутиться, ні? Я вже привик. Бо мені трохи крутилося замість вас тоді. Гаразд. Я ніколи б не могла уявити, що люди ось спроможні на таке. І в мене теж одне питання. Як ваші пальці? Єсть на місці. Як? Але як? Ви ж катались на них. Це таке відчуття. Саш, я закохалася у вас. У ваш талант. Вибачте, я закохалася у ваш талант. По Фрейду. Міша не часто закохується в Саш. Були такі трюки, котрих навіть я ніколи не бачив. Коли ти робив перекид, однією рукою тримаючись, і дві ноги закидав. Просто вау! Це нереально складно, щоб всі розуміли. Я кажу тобі так, тому що це Спасибо. Настільки круто. Я кажу вам так. Спасибо. Мої колеги сказали вам так, а я скажу вам так! Спасибо. А ви знаєте, що я теж так вмію? Так воно на колесо можеш... лежить, я кажи. Просто я скромний. Саш, ти крутий, вітаю, Спасибо. Браво. Слухай, чого ти тут не розповідав перед виходом на сцену, наскільки ти віртуозний і крутий? Ну, я люблю більш показувати. Просто чим... ти скромний. То дякую, що ти Спасибо. Продемонстрував цей талант на всю Україну. Ну ти, що, Вертул? Ти так не розкидаєшся словами при нас живих. Я вас закохалася. Ну, прикинь, якщо я буду кожен час сказати, я вас закохався. Що ти про мене подумаєш? Ну, так я закохалася у талант. Ти подумаєш, я якийсь легковажний. Мене зовут Ульмас. Я из Узбекистана, город Бухара. Я намеренно оказался в Украине, потому что у меня была цель попасть на Украину, мои таланты. Я даже успел себе сделать вид на жительство за это время. На самом деле, по национальности я крымский татарин. И так как в 41-м году всех крымских татар депортировали, так получилось, что мой прадед приехал в Узбекистан, ну и там мы уже начали жить. Сегодня будет ментальная магия. Это игра с разумом человека. Для многих фокус – это сейчас цирк, вот это вот зайчик. Ну, на самом деле сейчас все развивается, так же, как и фокусы. Я попытаюсь удивить каждого. Ви вийшли як зірка. Здравствуйте. Здравствуйте. Привіт. Мене зовут Ульмас Алимситов. Я ілюзіоніст. Я попробую мотати время назад. Ха! Це як? Можна в 87-й рік? Мені дуже треба в 87-й рік, 1 вересня. Я тоді на лінійці віршика не розказав. Я розгубився перший клас, перший раз. Ну, ви знаєте, вже заінтригували. Це дуже цікаво. Звісно, так. Это не опасно? Думаю, нет. Ну тогда. А мы вернемся обратно? Конечно, конечно. Точно, да? Конечно. И машина часу. Можно к вам подойти? Конечно. Спасибо. Сережа, можем вас попросить, чтобы вы держали этот конверт? И никому не отдавали до конца фокуса, хорошо? Да я и в конце фокуса не отдам. Договорились. Можем попросить, чтобы вы все вытащили свои телефоны и положили их вот так? Да? Спасибо большое. Я немножко разберу кубик.
І можна попросити, допустим, вас назвати любое число від 1 до 9? 18. От 1 до 9 – 18. Давайте заново. Я кажу тобі так. Любое число від 1 до 9. От 1 до 9. Ну, давайте 8. 8. Я имела в виду 8, да. Хорошо. Следите за временем, пожалуйста. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Время отмоталось ровно на 8 минут назад. И не только у меня. Проверьте ваши телефоны, пожалуйста. Сколько сейчас время? 15:09. Идеально совпадает. И не только у нас, у всех находящихся. И это значит, 8 минут назад кубик был абсолютно собран. Да? Котра година? Да, можете проверить. Спасибо. А как это? И, соответственно, 8 минут назад кубик был идеально собран. И посмотрите внимательно. Можно перейти к следующему фокусу, да? Это такая некая разминка была. Очень важно, когда я буду ее листать, эту книгу, вам нужно просто сказать «стоп» в любой момент, и я остановлюсь. Давайте. Хорошо? Здесь? Да. Хорошо. Вам нужно просто запомнить номер страницы, а вам слово сразу после нее. Хорошо? Запомнили? Так. И слово. Сразу после цифры. Перед вы имеете в виду. Сразу после. Снизу. Снизу. Да. Запомнили? Все есть? Книгу можете держать. Она нам больше не нужна. Можете думать, пожалуйста, о этой цифре. Повторяйте ее у себя в голове мысленно, а я попробую отгадать. И единственная подсказка, когда вы услышите именно эту цифру, вам просто нужно сказать «да», но мысленно. Хорошо? Я начинаю считать. 0, 1, 2. Ага. Первая цифра – это 1. Работаем над второй цифрой. 0, 1, 0. И я думаю, что это страница 103. Да? И давайте перейдем к слову. Я перед тем, как начал свое выступление, я сделал маленькое предсказание. Это слово «информация». Но на самом деле фокус на этом не закончен. Да, вы можете проверить страницу. Вы никак не могли запомнить именно 103-ю страницу, потому что ее вообще нет. Проверьте, пожалуйста, откройте 103-ю страницу и покажите всем. Я бачу. Покажите всем, вы не могли запомнить 103-ю страницу, вы не могли видеть именно это слово. Була 103-я сторінка. Я бачу. Сережа, ну, в самом начале фокуса я вам дал черный конверт. Можете ее открыть и посмотреть, что там находится? Это именно тот листок, который... Подождите. Да, почекайте. Проверьте, который идеально проходит и подходит друг к другу. Кто ты? Що ти з нами робиш? Ні, треба все перепровірити. Давайте покажемо всім. А у вас є, можливо, десь там книжка? Нічого нет, ви можете обыскать. І давайте покажемо всім, що, да, що куски іменно ідеально підходять. Ні, ну можливо, подождіть, да возможно, ні, ну он... секунду. Возможно, он мог вирвати, але як он туди мог положити? Видите, да, як вона ідеально совпадає. А час як відмотався всього залу? Можна вас позвати на сцену? Всіх трьох? У вас двоих хватает. Сережа, можно вас попросить, и я надеюсь, они вам доверяют, да? Я понял. Такая история. Ну, а вы юморист. Фокус заключается в том, что вам нужно просто отвечать на вопросы и отвечать на них конкретно. Да или нет, да, допустим, закройте глаза. Вы что-то почувствовали? Да. Да, класс. Что? Ветерочек. Ветерочек, все. Всем все понятно? Пожалуйста, смотрите внимательно. Евгений, скажите, вы почувствовали прикосновение? Так. Где именно? На носе. Секундочку, я розумію, як це виходить. А ви якось так... Ото він відмотав я час і десь там бігає в той час. А спросите, какое именно прикосновение он почувствовал? А какое прикосновение? А як отак, отак от якось. Ну, що так взяло? Ну, да. Ну, давайте ще одно, витяните перед собой. Мені стрьомно тут стоять.
Протяните. Протяните, пожалуйста, любую руку. Закройте глаза. Закройте глаза. Да. Так, дальше. Уберите одну из рук за спину. Все, готово? Не подглядывайте, пожалуйста. Не подглядываю вообще. А вы укажите никогда на любую часть. Поторкнулись? Да, до моего. Да, это ваш выбор. Вы можете передумать. Или тут? Тут. Все, класс. Смотрите внимательно. Зажмите кулак, пожалуйста. Скажите, вы что-то почувствовали? Да. Покажите, где? Ну, вот здесь. Спасибо большое. Перехрестись перед тим. Все хорошо, все хорошо. Тобі заплатили? Нет, ему тоже. А тебе заплатили? Да нет, как? Я... Давай, зараз, секунду. Жень, давай, давай подменю на секунду. Давай. Братан. Да. Ну, нужно на вас. Ну, давай. Тогда пройдите вы на свое место. Зараз мы подивимось. Да, давайте. Что ты за перец, да? Хорошо. Сваливаем. Закройте глаза. Я закрию. Закройте. Но я маю тебе попередити. Зі мною такі фокуси не проходять. Хорошо. Не подглядывайте, пожалуйста. Ну. Готовы? Я теж думав. А вы стойте ровно. Вы почувствовали прикосновение? Ну, так. Подождите, закройте глаза. А какое именно место? Покажите, пожалуйста, где именно. Ну, там, где манту мучил. Вы можете спросить у всех, я к вам не притрагивался. Давайте я раскрою секрет, чтобы все было честно. Вы нажимаете на золотую кнопку. Почекай. А тут ты чуть-чуть не попал. Тогда давайте все вместе этому научимся. Спасибо за участие. Проходите на свои места. Спасибо. Вам. Да. И в этом фокусе могут участвовать все. А поднимите все свои руки вверх, правую. Обратите внимание, что там ничего нет. Если и задумайте какой-то предмет, который идеально поместится в кулак. Да, ничего большого такого не нужно. Просто подумайте. Хорошо? Когда я скажу раз, сильно нужно зажать. Когда скажу два, опускаем. Готовы? И раз. Два. Раз, два, раз, два, раз, два. До свидания. На этом все. Спасибо. Кажут, люди не піддаються дресуруванню. Я так скептически, на самом деле, к этому отношусь. Но здесь я не понимал. Я не понимал с самого начала. Ой. Ульмаз, ну это было, конечно, круто. Спасибо. Вы нас настолько заинтриговали. У меня к вам предложение. Если мы вам говорим три «да», вы хотя бы расскажете нам секрет вот с книжкой? Нет, лучше вы скажете «нет», и я поеду домой. Молодец. Нет. Дорога служба безпеки України. Його звати... Зверніть увагу. Ульмаз. У нього три так. Прийміть міри. Спасибо большое. Час поверни. То есть мы навсегда на минус 8 минут? Молодша на 8 хвилин. Кстати, отлично. Большое. Красавчик, Ульмаз. Вау, клас. Будеш тепер українцем. Повертайся додому. Welcome to Ukraine. Слухайте, я вирішив для себе, що має зробити людина для того, щоб я натиснув золоту кнопку. Тако, бжж, щелепа. Якщо хтось таке отут зробить, я влуплю кнопку. Привіт. Привіт. Добрий день. Ну, давайте знайомитись. Як вас звати? Валерій. Валерій. Мене Оля. Олечка. Звідки ви до нас приїхали? З міста Херсону. З міста Херсону. Херсон найкращий. Скажіть, будь ласка, вас двоє, а хто головний? Валера. Я, бывает, даю где-то команды. Да. У меня есть уже доверие для Валеры. Валерчик у меня терпеливый, сдержанный, сильный, похож на папу. Папа у нас военный. Вот так. Уже пошел второй год.
Мне сначала не говорили, что он уехал надолго. Мне сказали, что он в командировку уехал. Я понимаю, что такое война, что сейчас происходит. Когда Валерчик узнал, что папа уехал на войну, плакал, переживал, что вернулся здоровым. Мы знаем, что он защищает нас, Украину. Папа говорит, я сильный, что не плачь, ты мужик, ты не должен плакать. Когда нас пригласили на «Украина, моя талант», папа очень обрадовался. Хотелось бы, чтобы он был, конечно, рядышком. Хочется, чтобы он был ближе. Все-таки папа там один, папе тяжело. Хочется поддержать. Воу-воу-воу! Класс! Вау! Вау! О, це просто, кохай, це надскладний елемент, це дуже складно. Браво! На закінчення номеру підготували такий... Браво! Браво! Як то робиться? Так. А так, да? А в мене? Ми пишаємося. Самі найкращі.
Ви знаєте, в мене склалось враження, що ви доросла пара, які показують нам виставу про любов, про підтримку та про захист. І я кажу вам так. Олечка, ну ви реально як та зірочка. Ви так легко це робили, було дуже класно. Мені ще сподобалося, коли Валерій, він так стояв знизу і дивився, як ви літаєте, і в один якийсь момент ви, оп, він підстраховував вас, знаєте? Що я можу вам сказати? Тільки так. Я думаю, що у вас буде дуже велике майбутнє. Залишайтесь такими ж світлими і щирими у тому, що ви робите. У вас три так. Клас! Дякую! Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Яка ти! Клас! Обережно. Що, що? Давай, давай. Давай, давай, давай. Обняться. Дядя притула, давай, обіймаємося. Ой, ти молодці. Клас, боже, какою ти гарненька. Молодці, ви класні такі. Каже, можна обнятися? Я вас вітаю. Дякуємо ще раз татусям, які зберігають спокій в нашій країні. Дякуємо вам за таких дітей. Країна має талант. Моє серце з вами. Алло. Алло, папа, у нас 3D. Умничка, синочка, я рад за тебя. Поздравляю тебя, поздравляю ваш дует. Я тебя очень-очень сильно люблю, синочка. Я тоже. Молодец, я вас поздравляю. Спасибо. У вас все получилось, да, молодцы? Да. Пока, синочка, пока. Пока. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Інна. Інна, ви така красива україночка. Так. Да. Що ви сьогодні будете демонструвати? Я думаю, ви потім побачите. Привідкрийте таємницю. Так і говори, що ми талант в сіськах, ілі, як так сказати, красиво. О-хо-хо-хо-хо. Ви знаєте, більше реагують жінки. Бо ти йдеш. Идет девушка с парнем, она ему сразу так глаза закрывает, такая, не смотри, не смотри. Ну, это смешно. Думаю, ну, он посмотрит на меня, спать будет с тобой. Ну, какая разница, пусть посмотрит. Який розмір бюсту у вас? 15-й. Я хочу заплакати отак на вас. Просто хочу втішитись. Это долбок, я пошла в прапрабабушку. Да, у меня во всей семье маленькие, у меня только большие. У меня был комплекс, наверное, до класса 11-го. Я всегда ходила закрыто, потому что мне казалось, что вот ни у кого нет, а у меня есть. Вы представляете, я прихожу в 10 класс в новую школу, а у меня уже 6 размер груди. Но потом у меня есть старшая сестра, она сказала, Инна, говорит, это красиво, и я открываюсь. И вот после этих слов я как открылась, до сих пор закрыться не могу. Я решила, что это будет моя фишка. А природа ще в Україні когось так нагородила? Так, як в мене нікого. Найбільший бюст України. Да. Давайте говорити своїми словами. Да. Давай. Іду. Інусь, поїхали. Вау. За яскравий вихід вже лайк. Доброго так. вечора. Доброго вечора. Вечора. Мене звати Інна Горячківська, мені 26 років. Інно, вітаємо вас в шоу «Україна має талант». Звідки ви до нас приїхали? З Кіровоградської області.
Гаразд, а яким талантом ви сьогодні хочете нас здивувати? Я буду циганочкою. Циганочка? Да. Циганочка з виходом? Звичайно. Ну клас. Ми готові. Заховайся. Клас. А як я маю це оцінювати? Ви така горяча жінка, така... У мене просто фамілія Горячковська. Горячковська, ось я права. До нашого шоу ви прийшли, щоб показати свою хореографію. Мені здалося, що вона була трохи слабенька. Що, яка слабенька? Що слабенька? Жень. Не здалося. Що слабенька? Все. Так, почекай, будь ласка. Може сама слабенька трохи? Почекай! Дайте холодної води людині. На висоті. Хореографія була чітка, зрозуміла, її було видно. І сьогодні я на 5 хвилин я не Притула, я теж Горячківський. Бо я в горячці був під час цього виступу. І навіть досі. І досі я палаю. Україна має талант. Великий. Слухайте, Інна. А ви змогли відволікти своїм основним талантом Сергія від хореографії, але все ж таки я у цьому ділі професіонал, і мене відволікти від хореографії не можна. Хореографія була слабкувата. Тому сьогодні пробачте, але ні. Тако, дивіться. Господь дарував вам великий скарб. Який ви несете в люди. І за те, що ви даруєте людям тую радість, хто я такий, щоб піти проти його волі, я кажу вам так. Треба було підходити і танцювати зі мною теж. Інна, безперечно, ви сяєте своєю красою. Талантами. Але все ж таки, я скажу вам ні. Заздрість. Твоїми устами говорить заздрість. Я розумію, що зараз усі мої слова будуть здаватися із заздрістю, але я маю бути справедливою суддею. Ось. Я просто люблю танцювати. І сюди я прийшла просто, щоб доказати очередний раз жінкам, які в формах, що треба рости, наслаждатися собою, що не треба закриватися, носити балахони і думати, що в неї є лишні кілограми і треба сидіти вдома. Ми це побачили.
У вас є одне найголовніше так від вашого тепер фаната Сергія Притули. Я научусь красиво танцювати, так само, як ви, і прийду до вас ще. Так, і ми вас чекаємо. Я люблю тебе, Гриша. Нащо вони? До побачення. Притула сказав да, обоє сказали ні. А мені, кроме Притули, там вже ніхто не інтересує. Ой, добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Женя. Женя? Віталік. А ви пара? Так, ми пара. Ви давно разом? Півтора роки. Як познайомились? На навчанні. Я залицявся. Вроді би все правильно робив. Ну, вона, звичайно... Носом крутила. Чого ти крутила носом? Та не розказуй ти, що я таке утворила. На мою думку, як тоді було, вона, вибачте, передивилась фільмів. Там, де все, лімузини, коні, не знаю, лімузинів я не просила. Добре, коробки конфет з вином, не знаю, якого там року, шардоне. Мені сподобався, але думаю, ну ти походи так місяця-два за мною, а там буде видно. Да. А то зразу, ну нашу зразу. Я почекала, витримав, значить підходить. А дует як називається? Non-trivial. Нетривіальні. Де костюм Віталіка? А це є костюм. А це є костюм. Так, ми поєднуємо таке традиційне і більш сучасне. Також так і в музиці ми робимо. А, то це спланована така історія. Саме до традиційних пісень, фольклорних, старих пісень відносяться, ой, це ті, що бабулечки старі пісні співають. А хочеться так, щоб це хотіли переслухати. Щоб це могли поставити навіть в клубі, щоб це було класно і цікаво. Так як цей сезон «Україна має талант» присвячений до 30-річчя незалежності України, мені здається, це буде дуже символічно. Я сподіваюся, що після того, як зроблю це я, хтось також захоче, хтось полюбить і буде робити це так, як я роблю. І тоді настане більше. Ми поєднуємо сопілка з бітбоксом і вокал. Я бачу, що сопілка у вас в руках. Так. А вокал бітбокс? У вас. Вокал у мене. А, у вас і бітбокс буде. Ви так в тренд, мені здається, зараз потрапляєте, тому що ви бачите, як українська етніка зайшла цьогоріч. На всю Європу ми бачили, на прикладі, гурту Go Away. Тому буде цікаво подивитися, як це відбувається у вас. Дякую. Подивимось? Давайте подивимось. Подивимось! Котиться сонце, да все ж видає, хто кого любить, а хто покидає. Ой, ти, дівчино, сама не знаєш, ти козаченька серцем кохаєш. Все видає, да все знає, кого козак покидає, карі очі. Дівчино чорноброва, куди поділася твоя врода? Чого козаче думками блудиш, хіба небо вже не люд? Ось тут, знаєш, є українська сучасна якась така штука крута. Давай зі мною. Росте, поди, веся, за синє море.
знаєте, що дуже сподобалось мені, коли Віталій давав цей біт, да? Женя, і у вас народжувалось такий кач. І ці рухи вам треба додати трішечки більше цього, і це буде прям настільки смачно. Ну, я прям бачу, як це ви вже виступаєте на великих сценах з такими рухами. Ну, клас. Дуже дякую вам за пораду. Женя, Віталік. Я розумію, що ви хотіли показати поєднання сучасності та аутентичності, але це якось, ну, не дуже гарно виглядає візуально. А Віталік виглядає так, ніби прийшов на баскетбольний майданчик. А ви на вечорниці. А Гриша, і ще Гриша. Штани, будь ласка. І кросівки. Штани, так, і кросівки. Ще гірше стало, правда? Да. Гриша хотів допомогти, тільки закопав. Віталік, ви ж артист, ви виконавець, ви виходите на сцену. Коли рот зайнятий, посміхайтеся очима. Добре. Женя реально качає, в Жені погляд, як в, не знаю, в чаклунки якоїсь. Женя тут аудиторію так, опа, і оповила такою, знаєте, магією. І стоїть Синьока в Волині такий, типу, ну я тут просто граю. От, а ти давай віддувайся. Я за м'ячем дивлюсь, баскетбольний. Я відверто вам скажу, мені було страшенно нудно під час першої частини вашого виступу. І я страшенно радий, що ви як лупанули бомбу в цьому залі. Ми не чекали на це. Це ексклюзивно, це модно. Я правильно розумію, що це тритак сьогодні в шоу «Україна має право»? Так, ти правильно розумієш. Дякую. Дуже вам дякую. Можна? Ну все, то побачення. Я побачення. Ні, в неї голос такий чарівний, вас прям заворожує. Вітаю. Дякую. Ой, клас. Якби на ваш піджак. Все, все для вас. Якщо треба, я б і штанці зняв. Діліться враженнями. Дуже круто. Я не очікувала, що буде така реакція залу, реакція від журі. Всі поради, які вони дали, ну, я... Здогадувала, що на рахунок оцього може бути, просто ми ще... Та не оцього, це ваш коханий. Ні-ні, на рахунок одягу. Якщо їх спродюсувати, зробити із цього класний номер, ну, буде дивіться, шикарно. Їм просто. Ще плейбек все-таки треба. Треба, треба. Тобто, само по собі воно типу круто. Не хочеш стати продюсером? Я вже і так продюсер. Хочеш тебе спродюсерити? Скільки красивого в українській культурі. І це красиве треба презентувати на сцені. «Україна має талант» – легендарне шоу на СТБ. Я Михайлова Юля, мені 36 років, я із Києва. Я всю життя займалася цирковим іскусством. Це моя любов, в цьому моя страсть. Это, я бачу в цьому смисл життя. В цирке «Дюсселей» 10 лет отработала, в разных шоу «Ова», «Кузова», «Река», «Малуна». Главные роли там всегда. И в Лондоне перед королевой, для королевской семьи я работала. Это было нереально, это, боже, вот так вот. Ну, потому что я понимаю, какая ответственность на меня, если я что-то не так сделаю. То есть это, во-первых, позор, во-вторых, блин, подведу цирк «Дюсселей» еще и перед королевой. То есть у меня мандраж такой нормальный был, но я там такая, так, все, успокоилась. И пришел потом принц Гарри, подошел, со мной поговорил, такой, говорит, это было что-то нереально. Говорит, я такого не видел. Говорит, спасибо тебе большое. Жал мне руку. Вот этого я никогда не забуду. Теперь я хочу показать себя Украине. И немножко как-то, знаете, страшно. Реально страшно чуть-чуть, потому что вдруг мне нажмут, скажут, нет, и все, не нравится. Я ж не знаю. Thank you.
Жарко трохи. No man wants me told that he'd been crying. When he wakes up, I tell him it's gonna be alright. But I know that he knows that I'm just a lion. I heard he shot a man down in the street, and he tore his soul apart. Last night when he was in love with me, there was another. Сидіти. Так. Die, I don't care. I'm in love. Так, сюди. Як я люблю свою професію. Спасибо, спасибо. Якщо вам треба асистент, подумайте. Я подумаю. Я вас чекатиму. Дякую. Давайте поаплодуємо. Ось, знаєте, це просто... Я зловила себе на думці, наскільки це круто, коли жінка в жінці викликає захват. Це так. Це сексуально! О, вау, thank you! Це так естетично! Це так красиво! Така гармонія, це така краса! Мені дуже приємно, я навіть не чекала від вас такого. Ми теж. Юлічка, ви таке п'янке вино в цьому бокалі було. Я хочу навіть спілкуватися з вами ось так. Я так чекав на вас. Юля – це зірка цирку «Дю Солей». Розумієте? Це людина, яка підкорює не тільки Україну, а й весь світ. Не могло бути іншого виступу. Це офігезний просто виступ. Я нічого не хочу коментувати. Це так кайфово було, красиво. Дякую вам за це. Ой, ну мені дуже приємно. Спасибо большое. Юлія, якщо коротко, про що був номер? Про що був номер? Просто сильно напружений. Я зараз я трішечки розслаблю, все буде добре. Ні, насправді мені дуже сподобалося. Це доволі незвично, це ново і красиво, беззаперечно. Але я б навіть міг трошки більше сказати, що я думаю з цього всього, якби в мене в залі зараз не сидів хресний син і мій син. До речі, перед вашим номером їм було 13 і 11, а зараз їм обом 16.
А я хочу сказати, що ви настільки нас сьогодні вразили, що я скажу за всіх. У вас три так. Thank you. Спасибо большое. Спасибо. До зустрічі. Юлінка! Вітаю вас три так. Да, я вообще в шоке, если честно. Я очень рада, на самом деле я не ожидала такой реакции. Серьезно? Что, ну, да. Вы же знаете, что вы крутая, Юль. Смотри, я думала, что Притулок будет меня там что-то критиковать, если честно. Я от него ожидала. Не, он просто встать не может. А, вот почему она делала ему массаж. Чтобы он как-то расслабился, но, дивлячись на ваш номер, я думаю, сейчас глядачи, все чоловіки попросили жінок заварити їм якогось, знаете, заспокійливого. Та-та-та, чтобы трошки заспокоїтись. Я хочу поговорити з сивими дітьми моїми дорослими. Чого ніхто не спитав, скільки їй років? Для чого вам знати, скільки їй років? Просто, чого ти не спитав? Дмитро, вона одружена. Я так зрозумів, що вам сподобалося. Дивися, мамам не кажіть, що я вас сьогодні сюди забирав. Добре? Все, біжіть. Вітаємо вас. Здравствуйте. Добрий день. Наталья. Меня зовут Наталья. Денис. Мы сегодня будем рисовать цветом. Це як? Ну, я знаю акварелью, гуашь, там, не знаю, олівцем, а світлом як? Мы постараемся показать историю, которую очень надеемся, что вы прочитаете для себя. Мы выбрали такую тему, ну, не очень простую, это Чернобыль. Чернобыльскую трагедию. Когда вот только произошла трагедия, я была маленькая, мне было 2 месяца. Папе пришлось уехать. Ну, вот у меня аж мурашки. Папа попал именно на саму ликвидацию. Это, говорит, ужасно. Нам не говорили, что мы делаем. Нам не говорили про радиацию. Никому не было интересно, что мне там 20 с чем-то лет. Говорит, что у меня есть ребенок. Никому. Говорит, нас просто взяли и привезли. Делаем. Делаем. Все. Украина моя талант, для нас это возможность познакомить зрителя с нашим видом искусства. Не знаем, как поймут ли люди, сможем ли мы им подать так историю, чтобы они прочувствовали, чтобы у них тоже такие мурашки, как у нас, были. А страшно очень. Призовем мир быть лучше. А воно зникає. Дівчина. Хлопець. Хлопець. О, дивись, як світом. Він підставив свою руку, і вона скопіювалась. Що, падає? Ні, чи? Мені здається, це, можливо, пожежа, він, бачиш, типу, випускає воду. Все, я бачу. Це Чорнобиль. Пожежник. Thank you.
Дуже складно на таке дивитись. Я вам дякую, що ви показали, ще раз нагадали нам цю історію. Вона назавжди залишиться у пам'яті мільйонів людей. Це великий талант, що зараз вийшло на цій сцені. Ми знову це пережили, і складно зараз навіть говорити. У саме серце б'є. Це настільки відверто було від вас, хоча я не бачив ваших облич, я відчував вас, я зараз бачу ваші очі, і я бачу в них чесність, і дякую вам за це. Дякую. Спасибо. Судячи з емоцій і за суддівським столом, і того, що я відчуваю у глядацькій аудиторії, ви маєте неабиякий талант. Він не тільки в тому, що ви малюєте світлом по полотні. Це талант розбудити у людях щось таке глибинне і вийняти це назовні. Це був дуже сильний номер. Дякую. Ми не будемо з моїми колегами зараз нічого обговорювати і ставити вам якісь так чи ні. Тому що ви в фіналі. За всі кастинги кожен з трьох суддів лише раз може скористатися золотою кнопкою. І Сергій Притула вже використав свій шанс. Ми не ожидали. Ми просто не ожидали. Ми... І я... навіть досі не усвідомлюєте, ні, що це. Ні, абсолютно. Я не розумію, що відбувається. Так, що тут далі? Як номер? Я все правильно зробив? Я б теж нажав золоту кнопку. Ви неймовірні. Готуйтеся до фіналу. Ох, це круто! Знаєте, є такі моменти в нашому шоу, коли емоції переповнюють. Я радію, що Україна має талант! І ми продовжуємо. Дивіться без перерви на рекламу. Другий день кастингу легендарного шоу. Навіть не думайте повторювати це вдома. Ой-ой-ой. О, я це дивитись не можу. Талант на межі життя та смерті. Та ну йов. Я не сильно хотів, але вона мене підтолкнула на такі трюки. Як далеко зайде відчайдушна парочка? Що утне скандальний тіктокер? Авокадики, всім привіт. Сьогодні у мене хороший день. І скільки тисяч підписників у вас? Ну, не тисяч, а мільйонів. Чотири. На сцені Україна має талант. Діч. Класно? Чим? Унікальні, зворушливі, вражаючі таланти. Ви не можете це пропустити. Це другий день кастингу. Ми починаємо. Почалось. Сорі, що без тебе. Нічого, надолужимо. Ксюша, ну що? Ну що? Нервуєш? Дуже. Я не можу повірити, що я тут сижу. Просто космос, дивись, просто космос. І я ніколи не несла таку відповідальність перед своєю країною. Хочеш, я потримаю тебе за руку? Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене звати Максим, мені 24 роки, я з міста Одеса.
Максим, мені чомусь знайоме ваше лице. І мені теж. Ну, мабуть, звідки? Ви дивитесь мій TikTok, підписані на мій TikTok. Ставте лайки, я надіюсь. І скільки тисяч підписників у вас? Ну, не тисяча, мільйонів, чотири. Чотири мільйони. Чотири мільйони. Що ж ви таке робите в TikTok, що там 4 мільйони? Смішу людей. Я банан, чищу банан, чищу банан, банан. А навіщо ви сюди прийшли? 4 мільйонами. Щоб їх стало 5. Попри те, що в мене самого є аккаунт TikTok. Привіт, я Сергій Притула, і я вирішив розібратися, що таке TikTok. Але в мене дещо упереджене ставлення. В мене навіть, ну, там, малому 13, так? І він з мене взагалі прикалувався, я кажу, на що ти зареєструвався? Там діч. Ну, такий сленг у них зараз. Мабуть, він подивився мій TikTok, такий, там діч. Твої ушки смотрять по сторонам, і ти не можеш носити високі прически? Не біда, используй старий лайфхак. Так і я скажу, що це чуш. У мене всі персонажі глупенькі. Дорогой дневник, я в лісу. Я нашла милих мурашек. В основному такой контент любят зрители ТикТока. Я практически под них подстраиваюсь, чтобы зарабатывать. Авокадики, всем привет! Сегодня у меня хороший день. Где-то 50 тысяч гривен. Реально мой заработок, чистый. Не розумію, що ти можеш показати. Може, зараз бігатиме по залу, записуватиме ролики на швидкість. Все, все, не питай, будемо дивитися. Давай, показуй свою діч. Давай. Тобто перуку він не одягає. Опа. Драма. Ого. Ось вам і TikTok. Це точно діч з TikTok-а. Це не діч. Бацито ке на вума сарай джан де бандоне ма амори сенса фіна сенса фі помин цю лічецу мороне ем роме да си камбіо фелі ке черісо dal blu io te la morte turme bel che sio tenen laichinio tenen proti noi d'amore e d'amore l'amore senza fine senza fine come in giulicezzo wow. Молодець! Глядачі встають! І сльози, сльози на очах у Ксенії. Повороті в шльопанцах. Браво! Браво! Молодець! Молодець! Дякую! Дякую! Я в шоке. Спасибо большое. Макса,
Коли ти зайшов на цю сцену і почав спілкуватися з нами, я побачив твій зовнішній вигляд. Це шльопки, шорти, ти тіктокер, 4 мільйони, там заходить треш-контент. Ми всі не очікували, що ти так заспіваєш. Ну просто, ну це круто було, ну я не знаю, ну ти здивував всіх. Дякую. А хто так вас навчив співати? В церкві. Церкві? Я пономар. Я з 8 років пономар. А вони там бачили ваше відео в тіктоці? Ваші церкви? Ви на сповіді розказуєте, що ви тіктокер? Так. Цікаво, якби Ксенія служила в церкві? Ото б монашка була. І замість троянд вручала б свічки. Ви викладуєте взагалі відео свого таланту? Там, де співаю, ні. Чому? Мені здається, що поки що TikTok, він полюбляє діч. Просто моя аудиторія не звикла дивитись те, що я інший. Слухайте, ми зараз є свідками такого, ну давайте називаємо так, творчий камінаут, так? Тобто людина, котра в TikTok-у для 4 мільйонів людей займалася ну, якоюсь дичиною, там перевдягаючись у дівчину і щось смішне роблячи, сьогодні показала, що насправді володіє дійсно талантом. Дякую. Так, я кажу вам так. Макс, ну я теж тобі скажу так. Я радий, що ви до нас прийшли. Я радий, що ви на цій сцені показали реально свій талант, а не те, за що вам платять. Маєте моє так. Дякую, дякую. Давай, Макс. До побачення. Красавчик, молодець. Боже, я в шоці, зараз десь подумаю. Я тебе вітаю, дякую. Молодець. Воу! Пані та панове, зустрічайте! Як звати є Григорій? Михайло. Михайло. Надежда. Надія. Ви чоловік і дружина? Так. Слухайте, ну історію знайомства. Зустрілись в цирку. А ви ким працювали? Я кав'ярний, тобто клоун. Клоун – це найскладніша професія в цирку, я кажуть. Я так думаю. Так, і в цього клоуна закохалась клоунеса? Ні, дресировщиця. Кого? Мужа. У вас зараз вселилась моя дружина, я перепрошую, тримайте себе в руках. Як проходить дресирування, Міш? Дуже я задоволений. Не сопротивляюсь, ви не грав. Ви теж підкаблучник. Ну, так, чуть-чуть. Мішань. Дресировщики – це тяжелі люди. Вони животних більше люблять, ніж чоловіка. У меня были тогда хорьки дрессированные и змеи. Завоевать, победить сердце дрессировщицы – это тяжело. Ну, не с первого взгляда, что прям увидели и «О, все». Как в том анекдоте, чтобы надо узнать человека, надо вместе поклеить обои. Да, да. Так получилось, что комнаты, в которых мы жили, директор попросил делать ремонт. Миша начал делать, я ему предложила помощь. Ну и начали потихоньку клеить обои. Да, клеить друг другу да. Чувством. И не знаю, говорю, какая-то внутренность сказала, Миша, это твое, это не теряй все, и я. А в городе стояли, где была церковь на церкви. Я пошел в церковь, кольцо выбрал, не помню, по размеру, не по размеру. Ну и так простенько, скромно. Попросил руку и сердце, говорю, хочешь ли ты жить с клоуном? Настолько привязано что-то держит нас, вот, не знаю. Другие вот приезжают, говорят, да я с женой уже месяц в командировке, так как-то холодно про это говорит. Да я говорю, я с ума схожу. Вот меня взяли, половину ну, отобрали, я не могу. Они уезжали там на недельку, на две. У меня нету ни сна, ничего у меня нету. Так все, кровать пустая, ребенка, жены нету. Вот. Вот не хватает. Она рядом, все, я спокойный. Ох, я навіть не знаю, что это будет. Танцы. Наверное. Можно сказать, что по некоторым трюкам мы единственные. Слава Богу, зустрів Надію. Унікальна жінка, вона, я не сильно хотів так, але вона мене підтолкнула на такі трюки, де я не хотів їх робити, тому що я знав, чим може воно закінчитися. Ух ти! Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Яка цікава атмосферка вже.
атмосфера священної інквізиції. Як вас звати? Надежда. Михайло. А звідкіля ви до нас приїхали? З Житомирської області. Село Красуля. Красуля. Що ви будете нам показувати? Покажемо вам екстрім номер метання ножів і стрільба з арбалетів. Ух ти! Круто. А як ви взагалі тренуєтесь? Де ви тренуєтесь? Вдома. Ну, на вулиці, в гаражі. Будні села Красуля у шоу «Україна має талант». Так. А це небезпечно? Це безпечно. Так, згадуємо, скільки було нещасних випадків? В принципі, не так, що така, нормально. А ви один в одного? Ні. Он. Он в мене. Тільки він в вас. Ага. Так що борщ завжди вкусний, не пересолений, все добре. Ну. Ось вона, істина. Ну що, поїхали, друзі, давайте подивимось на ваш талант. Так, я хочу всіх глядачів... Не вздумайте повторити це в домашніх умовах. Не вздумайте вдома це пробувати. А сам таки зараз приїдеш надовго? Даш. Ставай, будь. Слухай, ні, ну я ж так само намагаюся зрозуміти. От ми докопуємося. Ну що мало стати відправною точкою? Щоб жінка сказала, а покидай на мене чоловіче ножами трохи. Добре. Окей. Поки що не страшно. Зараза. А це що? Ой-ой-ой-ой-ой. Вау, я це дивитись не можу. Я не знаю, я дивитись не можу. Не те, що брати участь. Ага, це покаже розмір завеликий. Секундочку, это будет сейчас через зеркало. Він що, реально хоче через зеркало цілитись? Да. Станую. Браво. Це ще не все.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Let's go, Canada. Та відходь, він не бачить, відходь. Та ми... Та так само мокрі долоні вже. Ти знаєш, мене ніколи не потіло, а зараз спотіло. Ти так хочеш спробувати? Це просто. Знаєте, ми з моїми колегами казали про те, що там, кого там долоні пітніють там, перед виступом. У мене ніколи вони не пітніли до цього моменту. Особливо, коли оця штука крутилася і ви кидали. О, це було стрьомненько. Спасибо. Спасибо. Ну так, да, таке неоднозначне, так? Да? Ну так, да, це був комплімент від мене. Надія, в мене до вас питання. Як ви досягли такого рівня довіри? Ось як? Просто я його люблю дуже сильно. Я не можу вам сказати, що я отримав задоволення. Я, ну, насправді, просто по-людськи переживав, що, боронь Боже, щось може піти не так. І це от перебування в якомусь такому зацепенінні, в цьому стресі, воно мене бентежить. У нас є один трюк, який ми можемо виконати з членами журі, з одним. Якщо можна, Сергія запросити. Я дуже... Можна, звісно. Кожний вечір дивлюся варіати і думаю, Сергій, я все-таки з тобою зустрінусь. Не бійся. Та тут нема нічого такого. Просим, просим, Сергій! Чого ти не бійся, йди. Так, тільки Михайло, ми тут жартуємо, але Сергій нам ще потрібен. Не переживайте. А довіряю. Їм чого переживати? Чуть-чуть сюди влізь. Вот так. Стойте, смотрите на мене і не шевеліть. Все, ножи будуть летіти між нами. В нього троє дітей! Хороша фраза. Троє дітей. Має бути четверо. Я перепрошую, Сергій, а що з походкою? Я вам цього ніколи не пробачу. Михайло, Надія. Я таке бачив тільки, знаєте, ну, десь в Ютубі. Наживо я ніколи такого не бачив. Ну, я був дуже схвильований і я здивований тим, що ви вмієте. І я вам кажу так. Дякую. Знаєте, це просто затримка дихання, коли дивишся на вас.
Я вам скажу так. Дякую. Спасибо. Ще пак, ти сказала ні. Знаєш, ми з Мішою і Надією вже давно в цьому бізнесі. Ви в тому, що показали, найкращі. Ви маєте три так. Спасибо. Працюйте з сокирами. Ви без зброї? Без холодної? Надь. Та не можна так любити. Мішу, просто не можна так любити. Міш, ви щаслива людина. Так, да, я знаю. Боже, дякую ще раз, Мішань. Дякую. Вам дякую. Надійко, спасибі вам. До зустрічі. Вам бажаю удачі. Ви проходите далі. Ось такі неймовірні, щирі, класні мешканці села Красуля. Я хочу ще раз наголосити, не повторюйте в жодному разі в будь-яких інтерпретаціях подібні трюки вдома. Звертаюся до молодого покоління і до літнього також. Бо, знаєте, сексуальні ігри, вони то різні бувають. Краще дивіться «Україна має талант» і телеканал «Острі». Маленький мікрофончик такий стоїть. Дитина йде, дитина йде. Хо-хо-хо. Привіт, привіт. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Мене звати Даша, мені 8 років, я з Черкас. Так, і ти до нас приїхала для того, щоб? Щоб виграти 1 мільйон. Вау, Даша, ти тут. Це вже чекайте. Дуже крута ціль. Чекайте, а тут дають мільйон ще? А ти що, не знав? Ні, я не в курсі. Ні, не півмільйона дають. Слухайте, Дар'я, я, Дарино, я маю вам сказати одну дуже невтішну новину. Сподіваюсь, ви витримаєте її гідно. І після того, що я вам скажу, не розвернетесь і не підете. Дивіться, півмільйона – це все, що тут є. Шкода! До побачення. Дякую, Сережа. Ну не знаю, в Мішиної хороші гонорари, в разі якщо що, вона досипле. Вона докине, так? Ну знаєш, мені до твоїх гонорарів ще... Так, я бачу, зараз стоїть два пілони. Тобто ти будеш зараз нам показувати повітряну акробатику на пілонах. Мені просто сподобалось. Це стоїть така труба, і на ній можна робити якісь трюки. Труба. Та ти моя миленька. Це насправді досить важкий вид спорту. Ну, буває боляче, буває ні. Ну, намотали, далі тренуємося. Це вона вся в синцях. Ну, і плечі всі так само стерті до крові. Ми коли гуляли на вулиці, на майданчику, всі на нас дивилися, що мама там дитина не б'є, вже дитина в синцях. Я її не змушую, там за руку не веду силою. Вона біжить із захопленням на заняття. Я розумію, що це їй подобається. Кожен синець я виціловую. Щовечора перед сном вимазую, виціловую. Ми сиділи на дивані, дивились телевізор, побачили рекламу «Україна має талант». І от ми сіли з нею, заповнили заявку вдвох. Ось ми тут. Я знаю, що моя дитина особлива, але є такі речі, про які ти ну, не думаєш, що вони можуть трапитися з тобою. Але вони трапляються, виявляються. Готова? Так. Не хвилюєшся? Трошки. Не треба. Ми тримаємо за тебе. Давай, давай. Давай. Все буде класно, давай. Кулярки зняла. Така гарненька. Така красивенька, така. Мамо? Справа в тому, що в мене немає
Та подивись для деї, яка. Ти такі люди, такі сотня в тандемі зі своїми тисунками, стриктю осьому, а герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Класно. Пошила усіх, я не люблю котів. Хей, люди такі, люди такі, сути за день свої витоки, сути я день шикуватись. Два люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми присутками, з третю сьому герцями, герцями сповнюють все. Вау. Це дуже складний трюк. Справжня артистка. Дякую. Артистка, ти проживала зараз свій виступ, а я проживала разом з тобою. Це неймовірно, ти така крута. І я, звісно, кажу тобі так. Дякую. Дашуля, трюки, вони неймовірні, вони круті. Багато дорослих пілоністів не роблять такі трюки. Ти надзвичайна, найсильніша пілоністка, яку я бачив. Це був дуже дорослий номер, тому що він був наповнений дорослими сенсами. І цим він трошки контрастував з вашим віком, але я поки що ще не розібрався, чи це добре, чи це погано. Я кажу тобі так. Все. А я скажу тільки так. Три так. Дякую. Я бажаю вам потрапити до фіналу і обов'язково зустрінемося. Ради знайомства. Ти розумний. До побачення. Дякую. До побачення. Ах, ракета. Вітаю вас. Я Сав'ян. Сав'ян? Сав'ян. Ого, який стиль, який лук, епатаж. Спасибо. Роб Фельдман. Я тут, щоб підтримати мого найліпшого сусіда. Друга, Діму. Отже, Діма чи Сав'ян, правильно? Правильно, Сав'ян. Діма – це 4 ошибки в слові Сав'ян. Не продюсерский Диван у вас. Ну, тут никакие контракты не заключишь на нем. Неудобно ручкой писать по нему. Я выбираю громкую музыку. Потому что тихих криков с меня уже достаточно. Я берег себя для поздней популярности. Я долго думал,
идти в это шоу или не идти, но... Однажды поздно вечером я возвращался домой, и неподалеку от кустов я услышал женский плач. Я спросил, чем я могу ей помочь, она говорит, ну, уже ничем. Выяснилось, что она хотела попасть на концерт Олега Винника, купила перекупщиков билет, и тот оказался фальшивым. И я начал петь. И вы не представляете, на ее глазах стали высыхать слезы. И эта женщина, она меня обняла, она в знак благодарности подарила мне цепочку своего запястья. Вот она со мной теперь всегда. Храню ее. Серебро. И я понял, что это моя миссия. Моя миссия — дарить людям улыбки, радость от моей музыки. Вот. Я пришел домой такой воодушевленный, но родители и близкие, они меня не поддержали. Думал, посмотри на себя, тебе уже 35, слишком поздно. В общем, я впал в очень жесткую депрессию. Настолько жесткую, что я поставил себе ТикТок. И тут я наткнулся на одного такого зрелого мужчину, это оказался Михаил Поплавский. Я увидел, как он танцует с полуголыми своими студентками. И тут я понял, что никогда, никогда не поздно взять, удалить ТикТок и начать работать. И из пандемии я вышел не только с антителами, но и с новой часовой программой под названием «Неограненный алмаз». Но сегодня по правилам можно спеть только одну песню, поэтому сегодня будет такой, знаете, мини-пробник «Стразы из перехода». Вау! Здравствуйте! Прежде чем я скажу, как меня зовут, я попрошу поаплодировать всех тех, кто меня знает. Давайте не будем начинать наши отношения со лжи, вы меня не знаете. Я готовился к поздней популярности, я 35 лет жил только для себя. А следующие 35 лет я буду жить только для вас. Меня зовут Сав'ян, я музыкант, артист. Привіт, Сав'ян. Надихаючий початок. Ви сьогодні будете виконувати авторську композицію? Звісно, я... Можливо, у вас є якісь хіти? Звісно, є. Які? Ви один із них зараз услышите. А як буде називатися композиція? А ви узнаєте в припеві. Це буде пісня про любов. Про любов. Це я люблю. Эта песня только для тех, кто любил, и для тех, кто собирается полюбить. То есть она для всех. На губах моих давно ты не была, увы. На футболке белой до сих пор храню следы твоей любви. На скамейке ты дарила наслаждение мне. На нас смотрели дети, удовольствие росло вдвойне. Но мы не вместе, мы не вместе с тобой. Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя. Но ты очень далеко, без тебя мне нелегко. Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя. Но ты очень далеко от меня. Шаурмяшка, шаурма. Шаурмяшка, шаурма. Кто-то говорит, что от тебя в желудке будет дыра. Ну, там, ну... Мне даже не смешно. Слухай, ну, але бач, людям подобається. Я утащу тебя с собой туда. Будем вместе падать в пропасть, я твой верный экипаж. Вместо парашюта ты раскроешь свой лаваш. Мы будем вместе, будем вместе с тобой. Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя. Но ты очень далеко, без тебя мне нелегко. Я купил эту разделку и готов с тобой приключения. Все вместе! Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя. Но ты очень далеко, без тебя мне нелегко. Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя. Но ты очень далеко от меня. Шаурмяшка, шаурма, я скучаю без тебя.
Спасибо! Я люблю вас больше, чем шаурму! Ну, я почну. Це ви серйозно займаєтесь цим? Ну, цю музикою? Знаете, как все начиналось? Начинался карантин, было очень много свободного времени, и я записал короткий карантинный хит под названием «Кухня, спальня, туалет». Выложил его в Инстаграм, он так завирусился. А він круче, ніж цей хит? Он короче. Вот, потом запретили продавать шаурму в городе, и тогда вот... Шаурмашка родилась. От необходимости, да. Так, тут ви за фахом хто? Музикант. Я такой специалист широкого профиля. Еще я актер. Актер. Расскажите, будь ласка, вы десь грали? Сериалы, кино? Да, были такие сериалы, но давайте о хорошем сегодня. Ну, знаете, я скажу таку штуку, що для мене хітом тут не пахло. І я не розумію, чому аудиторія зараз, ви... Я бачив, що не всі, але там багато піднялось. Класно? Чим? Ну це не професійно, це не рівень, це не розкачує. Не знаю, Жень, мені здається, він розкачав аудиторію, раз усі встали. Це шоу «Україна має талант». І відверто кажучи, ну я не знаю кращого майданчика в країні, де можна себе проявити. Ми тим і круті, що показуємо різноманіття. Чи місце вам у фіналі «Україна має талант»? Категорично ні. Це моє слово. Сергій, в качестві сладкого послевкусія я би хотів предложити вам експеримент. Про що мова? От скажіть, от любое название пісні, яке би вам хотілося б послухати. От прямо зараз. Просто от придумайте любое название. Пісня має назву «Мішина Not Today». «Мішина Not Today». Окей. А Ксенія, про що буде пісня ця? Про кохання, звісно. Так, це пісня про любов, «Мішина Not Today». Ні, ні, це не про кохання, робота. Вибачте. Це про... А вже пізно, так? Все. Це про дощ. Чоловік працює. Про що? Про дощ. І так. І так. Песня под названием «Мишина Not Today» исполняется впервые, эксклюзивно. Про дождь. Кап-кап-кап. Я выглянул в окно. Там лужи. Понимаю я, что никому не нужен. Идет дождь, гремит гром, а Мишина меня не пускает в свой дом. Not today, говорит мне Савьян. Not today, говорит мне Савьян. Не сегодня, не сегодня, не сегодня. Но не понимает ее знаков Савьян, не понимает знаков Савьян, потому что льет дождь, потому что очень громко. Кап-кап-кап. Це була повна імпровізація. А чому ви з цього не розпочали? А це щось би змінило? О, це дуже симпатично і це круто. Але даруйте, ну це точно не рівень змагання серед десятки найкращих у фіналі «Україна має талант». Я рад, що моє впечатлення о вас в фіналі стало чуть краще. Я хотел, чтобы после моего ухода у вас было хорошее настроение. Савьян, дивіться, ви подарували нам радість, настрій, що я почула, що ви можете бути красивим. Просто красивим. Не сумуй, тому що я ж кажу тобі так. О, Євген, ну, я вже вирішив. Я вам скажу ні. Дякую вам, що ви прийшли до нас. Спасибо. Ви хотіли, щоб коли ви підете зі сцени, у нас був настрій кращий, ніж до того, як ви на ній з'явилися. Вам це вдалося. Ми хотіли, щоб нашим глядачам було весело і щоб ми показали різноманіття. І це теж вдалося. Вважаю, що гештальт закрито. Дякую. Красава, красава. Як ти прокоментуєш рішення суддів? Ну, у меня уже есть один человек в блэк-листе на мои концерты. Uh-huh.
Це хто? Пусть это будет загадка для судей. Один з трьох, так? Ну, да, да, да. А два прекрасных человека, я их жду на все свои мероприятия. Ну, половина, окей, зараз встала, но... Не половина. Там дивися, там спостеред тих дітей, які повставали і стрибали, бо шаурмяшка-шаурмяшечка біля станції метро влітку. Я навіть не хотів розказати історію, як ми з малим шаурми купили і помергали далі, як бачу. А я дивлюся по боках, і дорослі люди сиділи отако. Розумієш, отако. Ну, тобто, ну якийсь такий сором. Це можливо, знаєш, вже різниця поколінь. Так? Кожен з наших учасників володіє унікальною суперсилою. А яка суперсила є у тебе? Спонсор показу «Київстар». Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Як справи? Дякую. Ви такий загадковий прийшли. Як вас звати? Переживаю трішки. Да, не переживайте, я теж переживаю. Мене звати Олег. Олег Валько, мені 35 років, я з Києва. Я вам скажу, ми просто з Олегом, ми знайомі. Ми разом з Олегом вчилися в естрадно-цирковому коледжі. Жили разом в одному гуртожитку. Майже. Веселилися там разом теж, було діло. Олежа, привіт. Привіт, Жень. Як діла? Ну, що можу розказати? Я взагалі повітряний гімнаст. Але карантин там всіх, да, накрило. Не було роботи, треба було гроші. І вже борги ростуть, то треба було щось робити. Ну, я працював на новій пошті взагалі, кур'єром. Кур'єрська доставка. Посилки були інколи дуже важкі і незручні. Привіз, поставив, і мені ж, ну, типу, клієнт каже, розпакуйте. Я ж такий, без проблем, хоч ножа. Ха! Він такий, а, там сумка там за 500 доларів, щось таке. Я такий, зараз порізав ту сумку, достаю, не порізав, думаю, фу. Я такий, намагаюся бути оптимістом. Ну, немає зараз роботи, ну нічого, буде пізніше. І ось Україна має талант. Нарешті. Так, і навіщо ви до нас прийшли? Що ви хочете нам показати? Зараз в мене новий жанр. Все нове, новий реквізит, все. Хочу такий сам собі виклик кинув. Що зможу. Ну що ж, ласкаво просимо в «Україна має талант». Олежа, видихай. Дякую. Давай. Так, мені дуже хочеться, щоб в нього все вийшло. Антоніо Бандера з власною персоною. Фільм «Десперадо». Я твоя сеньоріта. Такий ти Антоніо, який довго йшов і вже... Ну, тільки там в фільмі у нього зарос, там кулемет був у цьому. Ага. О, ціла постанова акторська. Це, до речі, на Три. Тебе розраховано. Ну так, але він чомусь не дивиться на мене. І зараз всіх так розстріляв, знаєш, як? Ага. Тільки ножа достав, всі аплодують. Дивись. Він витягне спис. Хвастається, все, що у нього є, так? І все, номер закінчено. Стаканчик. Питань нема. Все, кінець номера. Дякуємо, дякуємо. Дуже крутим ремністом, я бачу, що він тут теж не пасе задніх. Я надіюсь на це. Дивись!
Так, ну це типа починається вечірка. О май гад. Допомогти. Не дыши. Ось так в ресторанах треба приносити напої. А як це можливо? Я не знаю. Як це? А, камон! Те, що я побачила зараз, це просто, як таке взагалі можливо, ну просто це неможливо. Скільки дякую, часу дякую. Ви взагалі займаєте? Приблизно рік. Тренувався до тих пір, поки вже не міг їсти. Тобто вже так боліло все. Олег, ну це феномен. Я не знаю, як ще це назвати. Якщо я дивлюсь як дитина, а я дивилась саме так, це означає, що у вас дійсно є талант. Дякую. Я дійсно вам кажу так. Спасибі. Це справа в тім, що за останніх років 20 я бачив багато людей, які робили щось у цій царині. Серед всіх, кого я бачив, ви сподобались мені найбільше. Я кажу так. Дякую. Олежа. Ну, по-перше, я дуже радий за тебе, що ти за такий короткий проміжок часу зміг освоїти ще один жанр і зробити його на гарному рівні. Останній трюк з цим, з кулькою, це просто... Головне, щоб очі цілі, оце переживав дуже. Ти проходиш далі, я кажу тобі так. Клас! І в тебе три так. Клас! Вітаю тебе. Вітаємо. Всіх люблю. Робіть виклики і чекаю вас на «Україна має талант». Це неймовірно. Паук. Смотрим. Привет. Здравствуйте.
Вітаю. Як вас звати? Всеволод. Всеволод. Бачу по очах, Володя, що це ваш. Футболка в тебе є. Так, та, і футболка. Yeah. Скільки рочків? Два рочки. Драмфорс. Ага. Драмфорс. О, я вже знайшов соліста. І тут навіть драмфорс. Оте я розумію, бюджети. Молодці. Порвали футболки, ну а як же? Порвали футболки. Приїхали зі Львова. Так. Маємо таке у Львові барабанне шоу. Ми розробили такий революційний чудернацький інструмент з каналізаційних водостічних труб. Ми приїжджаємо на завод легковими автомобілями. Отже, завершаємо погрузку труб. Наступний момент – зробити інструмент. Загрузили вщент і, відповідно, ті труби, які по півтора, два, два з половиною метри, вони не поміщались фізично в машині. Вони стирчали десь з вікна. Ай, молодці! Виїжджали ми з того підприємства всі. Що це за чудики, ми приїхали, що воно таке, що нашо їм того, стільки багато. Ну, але маємо результат. Що за каналізація ось тут? Я запрошую вас на сцену. Все, ти йдеш до мене, залишайся зі мною. А татко поки. Йдеш на сцену? Давай п'ять і чекаю тебе на сцені. Ой, молодець. Все, проходьте, будь ласка, прошу. Бажаю удачі, я тут з вами. Ух ти! Ну, не знаю, труби, сантехніка. Добрий день всім. Вітаємо. Добрий день вам. Хто ви? Ми барабанне шоу зі Львова «Драмфорс». Як тебе звати, скажи? Всеволод. Всеволод. Всеволод, привіт. Ну, я поки що серед вас бачу тільки одного справжнього драмера. Тому що він єдиний з вас прийшов з барабанними паличками. Так. А ви що? А, о, все, бачу. І навіть такий маємо інструмент. Це схоже на те, чим мене жінка перекидає млинці. Оце воно насправді і є. Лопатки звичайні. А яке мають відношення ось ці лопатки до того набору сантехніки за спиною? Ну, я думаю, зараз ми продемонструємо. Як ви то називаєте? Ми назвали його трубофон. Ну, від слова, що труба. Що не нота, то труба. Вау, ну я вже готова на це подивитися. Я бачу, вже готовий виступати. Все, вот, він просто рветься. Давайте чекаємо, не будемо їх затримувати. Все, Всеволод сказав, до бою, значить до бою. Вперед. Вау, який класний звук. Я дивлюсь на малого тільки. Ні, я зачарований звуком, який вони видобувають. Звук дуже жирний. Я хочу там поспробувати цю штуку. Що в мене є мікрофон, можу уявляти, як я барабаню. Не знаю, особисто мені хочеться танцювати, і це дуже круто, коли артисти на сцені викликають якісь емоції. Thank you.
Фінальний акорд мені сподобався. По наковальні. Ваш цей трубофон реально видає такий незвичний звук, і він так заворожує. Він такий синтетичний, як так, сучасний. Так. Таке відчуття, що я не знаю, на якомусь чи комп'ютері зробили його, чи щось. І, ну, Сєва, звісно, звізда. Пробачте, але більше половину номеру я дивився на Сєву, він реально природжений артист. Як він тримається, біля барабану. Ви не повірите, деякі корпоративи, люди бачать зараз ж Інстаграм, а ви на корпоративи інтернету. Теж його його берете? Запощують, перепощують, і потім наступні там молодята кажуть, ні-ні, нам з тим маленьким, будь ласка, приїжджайте, без нього вже клас. Ви завжди разом виступаєте. Так. Він з народження клас. З нами, з Drumforce. Для мене це такий незвичайний номер, виступ з такою перчинкою у вигляді, ну, і атрибуту, і вашого синочка. І я, звісно, кажу вам так. Дякуємо. Дуже дякую. Дякую. Я не буду нічого додавати, я просто скажу вам так, мені дуже сподобалось. Дуже дякую. Дякуємо. Грамотний виступ, правильно розставлені фішки по номеру. Вас на сцені четверо, а на чотирьох всього-навсього три так. Дякуємо за виступ. Дякуємо дуже. Головний соліст. Сєв, як настрій, як виступ? Я хочу. На пакуванні. На накувальні, щоб буде все було грати. Мені дуже подобається те, що на сцену приходять не просто стандартні якісь номери, щось нове, щось цікаве і незвичне. Сєва, давай 5. Па-па, мій маленький, ух, хороший мій. Пока. Боже, яка родина, я як додому прийшов. Привіт. Добрий день. Як звати? Дмитро. Жена моя Юлія, Льоша, син. Так, на вас схожий. Спасибо. Скільки років тобі, Льоша? Я бачу більше тої. А чим тато займається? Літає. Я займався спортивною гімнастикою. Готувався на чемпіонат Європи, на тренувальні. Виконував прыжок через коня і... При постановке руки на самого коня, ну, услышал хруст. Приземляюсь, чувствую, болит сильно очень. В общем, откололся кусочек кости. Прооперировались, заменили эту кость, прикрутили болтами, в общем, все держится. Хорошо, через какое-то время надо доставать пластинку. Еще одна операция. В общем, вот так вот это примерно год-полтора продлилось. Пока восстанавливался, я надеялся, что восстановлюсь нормально, все будет окей. Цель одна – Олимпийские игры, хочется стать, ну, призером Олимпиады. Но, к сожалению, до конца я не смог уже восстановиться. Да, тяжело было, у меня это долго отпускало. И понимаю, что сейчас уже надо будет как-то, ну, там, деньги зарабатывать, да, и все. Вот. Ну и решил, что надо все-таки как-то уже попробовать себя в другом. Сейчас я воздушный гимнаст. Ты татко пришел поддерживать. Да, хочешь спать? Папы не было, когда родился. Боже. А где тато был? На гастролях? Да, выступал. Вообще по жизни, да, такая позиция. Стараться не опускать руки, бороться до конца в любой ситуации. Вот с этим по жизни идем. Верю, заради дружины, детей и своего таланта. Перед великою аудиторією вперше? На Україну має талант. Yeah. Дуже відповідальний.
Ксенія, це для тебе. Дякую. Вже був чи ще має бути супертрюк? Діма, і я не побачив якогось такого трюка вау. Особливо там ваш останній шпагат, який ви робили, так? Ну, ви дуже невпевнено в ньому були. Дмитро, чи заважає зараз вам травма займатися цим видом спорту? Іноді дає, дає. Про себе знати. Ви знаєте, я колись теж пробувала ці ремені, і я знаю, як це страшно, дуже важко і дуже красиво. Ось. Дякую. Знайти себе після травми спортсмену – це безцінно. Тому те, що ви цим займаєтеся, це вже дуже круто. Спасибі вам. Дякую. І я згодна з Сергієм реабілітуватися після травми і знову встати і спіймати ось цю хвилю – це дуже важко. І... Дякую. А я вам скажу так. Мене це заворожує. Я скажу вам ні, бо ви не показали нічого такого, ну, щоб в мене просто кров в жилах застигла. Не люблю я того діла заключного слова. А чи вразили ви мене особисто? Так, звісно. Дякую. Якщо я не орієнтуюся, там, наскільки це професійно круто чи ні, тоді я так часом дивлюся на Женю Кота, який саме в цій царині тямить більше, ніж я. Дайте шанс. Думаю, ну, окей, якщо я, наприклад, чомусь сумніваюся, я, знаєте, повертаюся так трошки на зал, тому що тут за спиною сидять сотні людей, і я... Хочу сказати, що сьогодні саме вони додали вам ще одне так. Вітаю вас. Дякую. Це ще одна група підтримки. Це не моє, це все Дмитра. Тобі не звикати, Гриша. Я не знаю, хто цей чувак, але в нього нянькою Гриша Решетник. Так. Бо з такою групою підтримки дякуємо вам, судді, ви неймовірні. Тихіше, тихіше, тихіше. А він вже звик, він вже так дві години спить. Розумієш, ти спить. Все, дякуємо вам. Дякую вам, дякую. До побачення. Оказалось тяжелее, чем ожидалось. На кону именно проход дальше, то есть это отбор. Все-таки волнение было, конечно, было. Скажи, будь ласка, в тебе таке ж, коли тебе от оголошують зараз на паркет там виходить, долоні не пітніють? Пітніють, звісно. У мене ніколи. Дивись, в мене, а в мене таке, зараз. Часом мене озноб брав, а часом долоньки, в залежності від ситуації. Але робиш так от перший крок на сцену і все. Чекаємо наступних учасників. Україна має талант. Дуже круто. Дивіться, дивіться, хто прийшов. Привіт. Привіт, красуня. А як тебе звати? Мене звати Софія Тепла. Що ти тут нам приготувала? Я буду ельфійкою, яка прийшла в гості к хобітам. А ельфійка в якому жанрі буде виступати? Каучик і еквалібр.
когда я была маленькая, я смотрела «Украина мой талант» и пыталась повторить то, что там умеют. Тобто проект «Украина мой талант» тебе підштовхнув займатися цим мистецтвом? Да. Вау. У нас небольшой город, у нас не было раньше цирка, гимнастики, ничего такого. И поэтому мы подумали и решили открыть свою студию. Я абсолютно не связана была со спортом. Это вот потому, что София постоянно просила, я хочу. Пришлось обучиться, пришлось бросить свою работу. Я на тот момент работала начальником пресс-службы в нашей мэрии. И меня из родственников мало кто понял вообще. И даже наш мэр Анатолий Павлович, я ему приношу заявление об увольнении, он его рвет, выкидывает, говорит, иди работай. У нас сейчас уже большая и довольно-таки известная школа и в Украине, и за границей, и около 250 детей. Я очень благодарна маме, что она ради меня открыла студию и сейчас занимается со мной. Ну, это очень классно. И натянулось все, никуда не ходишь. Я когда только начала заниматься, у меня была спина вообще не гибкая. Она еле-еле гнулась, больно там тянуться. Крепатура была от того, что я это делала много раз. Но я ее растянула, ну и теперь мне более-менее легко дается все. Она такой, знаете, спокойный, размеренный человек. Поставила цель, она постепенно к ней идет. Мечта – это когда ты что-то хочешь, добиваешься этого. Я считаю, что если человек чего-то хочет, он может этого достичь. Я мечтаю вообще выиграть на «Украина мой талант». Это мечта вот там длиною в 8 лет, ее выступить на этой сцене. Так легко, да? Так легко, не вимушено. Угу. Шар упав. Давайте я тоді вибіжу і буду тримати шар. Скажете, коли? Давайте. Отак. Попала. Попала.
просто не розірвався, так? Я попала, мені розірвався. Нічого страшного не трапилося, що ця кулька, це яким чином не впливає на кінцевий результат. Вже ж впертюшка мала. Окей, Софія. Шар плохо надули. Софія, це неважливо. Софія. Взагалі. Повертайся до нас. Ні. Ти бачиш? Чемпіонка. Слухай, я не хочу їй перечити. Чемпіонка. Вона може зараз розвернутися, стрельнути сюди. Дивись, яка сила волі. Все, зірко, ходи до нас. Софія. Софія, подивись, будь ласка, сюди на нас. Послухай ці оплески. Быстренько улыбнись, быстренько улыбнись. Такое потрясающее сочетание всего в этом номере и музыки, и твоего таланта. Ты настолько сильная девочка, я уверена, что у тебя великое будущее. И отдельное спасибо твоим родителям, твоей маме за то, что она настолько свою жизнь посвятила тебе, твоему таланту, и нашла, между прочим, себя в этом. Давайте маму покличемо. Мама, виходьте. Пробачте, як вас звуть? Маріна. Маріна, я хочу подякувати вам за те, що ви гартуєте у неї такий характер сильний. Оцей трюк, який ти робила на цих квітках, такий трюк роблять одиниці в світі, так? Так. Да. І я пишаюся, що у нас такі таланти є в Україні і такі молоді таланти. Спасибо. Ну що? Так. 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 Щось не вийшло. Це не зовсім синхронно, але це так. У вас три так, і ви проходите далі, і ми вас вітаємо з цим. Спасибо. До зустрічі, ельфи. Сонечка, молодець. Вітаємо просто. Ти заулибалися. Дякую, прекрасна сім'я. Софійчка, до зустрічі. Ти неймовірна. Дякую тобі. Любимо вас.